У першому поєдинку зустрілися Олександр Питель з Тернополя та Євгеній Хотінь, який представляє команду Львівської області. Спортсмени подолали смугу перешкод, після чого зустрілися у рукопашному бою. У першому поєдинку виграв Євгеній Хотінь. Універсальним боєм він займається 3 роки. Я виграв чисто перемогою бойовим прийомом на руку. Змагання дуже серйозні, дуже класні. Хочу сказати, виграв чи програв, не є різниці. Головне, що ти набрався певного досвіду. Олександр Питель з тернопільської команди оцінив суперника. Суперник хороший, гарно попрацювали, хороший дух, привели дух. Шукати больовий. Одночасно взаємоповага. Суддя національної категорії Андрій Чудик розповів, сьогодні і завтра поєдинки з універсального бою відбуватимуться у категорії класика. Після проходження смуги перешкод спортсмени в рингу змагаються із застосуванням ударної техніки, кидків, больових та задушливих прийомів. У вагових категоріях у чоловіків 9 вагових категорій, починаючи від категорії до 60 кілограмів, і найважча категорія – це понад 95 кілограмів. Градація вагових категорій йде по 5 кілограмів. У жінок 7 вагових категорій, найменше до 48 кілограмів і найбільше понад 78 кілограмів. Фінальні і півфінальні поєдинки Кубку України з універсального бою відбудуться завтра. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.